До 10 маскувальних сіток за тиждень виплітають на одній із локацій волонтери руху підтримки закарпатських військових. Щоправда, і потреби у вояків щодень зростають зі зміною пори року та дислокації. Є необхідність у маск-сітках різного розміру. Нині волонтери потребують як тканин, так і людей для плетіння. Хлопці просять в великих кількостях багато різних сіток. Потребують, бо дуже багато треба сіток. Ми не маємо можливості, тому що, бачите, самі людей не дуже є багато, ну і не встигаємо стільки наплітати. Роздаємо хлопцям по 2-3, хоч просять по 10. З 10-ї години до 19-ї, до 18-ї ми кожен день в Падіюні плетемо сітки. Хто скільки може, годинку, дві, кого які можливості. Ми раді чекаємо тут з чайчиком, з музикою. У нас теж тут пан Ігор нам грає. Так що приходьте, ми будемо дуже раді всіх бачити. Пані Евеліна дізналася про потребу у волонтерах на плетіння сіток із соцмережі. Каже, уже ознайомлена із азами підготовки тканини для маскування. Закликає усіх долучатися до доброї справи. Весь матеріал, який нам завозять, або ми дістаємо через секонд-хенд, благодійні організації нам допомагають. Хотілося б звернутися, щоб нам більше приносили, тому що воно весь час йде. Багато речей, які потрібно обрізати, пуговички, замочки, кишеньки, рукавчики, щоб залишалася абсолютно така от рівна пластинка, з якої потім нарізаються такі стрічки. Я просто хотіла, щоб наші ужгородці були не такими байдужими і теж приєдналися. Хто скільки може, на годинку, на дві, потрібна допомога. Оскільки дефіцит у легких, вогнетривких тканинах для сіток є уже кілька тижнів, волонтери просять небайдужих приносити простирадла світлих кольорів. Таку тканину фарбуватимуть та згодом вплітатимуть до маскувальних елементів. Світлі найкраще фарбляться. Ось є спеціальні фарби, вони якраз зафарбовують тканину у той колір, який нам потрібен. Тобто захисний колір, усі відтінки зеленого, сірого, трошечки, можливо, пісочного, але ну, зараз іде літо, тому зелені кольори, вони актуальні. Спеціальний барвник уже закупили. Тепер простирадла просять приносити до штабу руху в Ужгороді на вулиці Гойди, 8. Головні вимоги до тканини – натуральний склад, без яскравого синього чи чорного кольорів, які не зафарбовуються. Бажано – однотонну тканину або з неяскравим орнаментом.